Но у нас так, дивіться, я говорю, не спускаю. Ну, собі, бум, бум. Назад. Другу собі. Бум, бум. Назад. Бум. Вже 5 років спортивний клуб «Канін Тім» виховує майбутніх чемпіонів, зокрема, з бойового мистецтва. Зараз заклад абсолютно безкоштовно приймає до своїх стін і маленьких переселенців. 13-річний Олександр приїхав до Кривого Рогу з родиною із Херсона 2 місяці тому. У рідному місті хлопчик займався футболом, хоча й не професійно. А дізнавшись про тренування із джиу-джитсу, від друга вирішив спробувати новий для себе вид спорту. Друг сюди ходив, і я теж пішов з ним. Тут круто. І... Ну, я вже тут познайомився, мені тут подобається бігати, віджиматися і заламувати. А от Андрій з джиу-джитсу на «ти» до війни у рідному селі Раківка, що теж на Херсонщині, підліток 3 роки займався цим видом спорту та навіть став бронзовим призером обласних змагань. І хоча у клубі новий маленький криворіжець нещодавно, зізнається, тут заняття йому подобаються більше. В новій команді мені становиться буквально легше, проводить заняття, потому что нам объясняют большую часть и показывают, как это делать, приемы эти, если что-то мы делаем неправильно, у нас поправляет. Ідея тренувати дітлахів із числа ВПО абсолютно безкоштовно почала реалізовуватися після знайомства тренера із родиною, що приїхала до Кривбасу з багатостраждальної Бучі. І якщо наприкінці квітня клуб «Канін Тім» відвідувала одна дитина з числа ВПО, то зараз таких дітлахів вже 7. Здебільшого із Херсонщини та Донеччини. Ця ідея прийшла, коли вперше до нас, в стін нашого клубу прийшла дитина з Бучі разом зі своїм батьком. Сказали, чи можна вас займатися, скільки коштує тренування. Сказав, що для представників у нас будуть безкоштовні тренування, та й все якось. Ну, в мене просто не було іншої думки, що там брати з людей, які тікають з дому, брати гроші. Наразі у клубі займаються джиу-джитсу, змішаними єдиноборствами, хореографією та фітнесом загалом близько 50 спортсменів від 4 років. Заклад радо готовий прийняти на безкоштовній основі нових дітлахів із числа ВПО. Аби записатися на тренування, телефонуйте за номером, що наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.